Друзі, привіт! У цьому відео я хочу зробити огляд свого городу, своєї теплиці, що я вирощую, що я найближчим часом буду в городі робити і про що зніму вам відео. А також під цим відео в коментарях ви можете залишати свої питання про вирощування того, що я зараз вам буду демонструвати. Ну і почну з самого початку. Тут в мене росте кукурудза, з котрою я роблю попкорн. Кукурудзу краще вирощувати рядками, так вона краще запилюється, а також провітрюється і прогрівається сонцем. Качани кукурудзи виростають дуже великі, на відміну від того, якщо її саджати дуже щільно. Там в мене знаходиться поливна бочка, до котрої я під'єдную шланги для поливу ось цих грядок, щоб не таскати лійки. А також в мене закладена магістраль для крапельного поливу усіх моїх кущів та дерев, котрі ростуть далі у саду. Відео про цей крапельний полив я ще не знімав, я тільки знімав відео про крапельний полив у теплиці. Якщо ви хочете більш докладно знати про мій полив, то напишіть у коментарях і я зніму про це відео. Також я вирощую троянди, вже готую відео про те, як досягти такого дуже рясного квітнення троянд, а також що потрібно робити, щоб вони квітли до перших морозів. Ось тут дивіться, яка троянда, все в квітах, дуже гарно квітнуть. Також вирощую виноград. В мене це технічний сорт, з котрого я планую в майбутньому робити вино або соки. І також ще один сорт, котрий я потім підніму і пущу тут, натягну проволоку, вони будуть заплітати в мене цю арку. Про свої грядки я вже розповідав у відео, залишу у правому верхньому куточку посилання. Я їх робив зі старих піддонів, вони вже мені служать другий рік, дуже удобні та міцні. Тут я вирощую ремонтантні сорти полуниці, у цьому році розповідав, як я їх підживлював, а також скоро прийде час, коли її потрібно буде розмножувати. Я вже вуса порозсаджував по стаканчиках і скоро їх буду пересаджувати. Так що обов'язково не пропустіть вихід цих відео. Потрібно мені буде заповнити ось цю грядку, де не вистачає полуниці. Тут в мене капуста брокколі і звичайна рання капуста. Тут в мене росте салат, його я не вириваю. Бачите, він вже почав випускати стрілу, на котрій буде насіння. Тому що я хочу зібрати насіння і на наступний рік також його посіяти, тому що він дуже смачний, він дуже корисний, а з насіння, котре ви збираєте самі, сходить набагато швидше, чим покупне. Тут в мене в грядці росте м'ята, я її тільки посадив у цьому році, щоб потім її сушити і взимку пити чаї. Тут в мене росте петрушка, перший врожай я вже зрізав, це буде другий врожай, а також можна буде зібрати ще два врожаї. Кріп вже також переріс, але ще можна з нього збирати запашне листя, а також я його не вириваю, тому що він квітне, і я також зберу з нього насіння і на наступний рік також його буду висаджувати, що і вам рекомендую. У цій грядці в мене росте морква. Я у цьому році показував, як я висаджував її у яєчні картонні лотки. Як ви бачите, росте дуже гарно, бадилля високе, морква також гарно в'яжеться і виросте велика. Тут в мене трохи посіяно тієї ж самої моркви, але я її не проріджував, щоб потім показати різницю вирощування у картонних лотках або просто насипом. Також у цьому році я вам показував, як я вирощував цибулю з насіння, щоб отримати за цей рік врожай. Як ви можете бачити, вже починають розростатися. Цибулю ще буде потрібно один раз до збору врожаю підживити. Вона ще в мене зелена стоїть. Я кожного року вирощував сорт Exhibition. У цьому році я не знайшов цього насіння і посадив іншу цибулю. Вона буде трошки менше. Але цих двох грядок мені вистачить на усю зиму. Тепер тут в мене тепличка. У тепличці ростуть перці. Як я вам розповідав, що обов'язково потрібно перці підживити, подивіться після підживлення, як вони почали розростатися, як вони почали рости вгору, і вже дуже скоро тут також з'являться квітки і буде другий врожай, котрий я зберу у кінці літа. А тут в мене перший врожай, він вже практично визріває. Також тут в мене ростуть баклажани, ось такі вже величенькі, потрібно буде їх зрізати. І далі вони продовжують в'язатися, потрібно їх запилювати і все буде добре. Тут у мене ростуть томати різних сортів. Нещодавно випускав відео, як за ними доглядати, показував, як потрібно обрізати листя, розповідав, чому листя крутиться, а також про інші корисні поради. Тут в мене ростуть огірки. Врожай я збираю регулярно, унизу вже врожаю нема, а весь врожай вже підіймається у мене сюди. Як ви можете бачити, у міжвузях закладається дуже багато огірків. Це в мене сорт Кібрія. Також і тут в мене, бачите, вони ростуть. Кожного вечора я збираю врожай. Так що сьогодні після зйомки цього відео також прийду і позбираю всі огірочки, щоб за ніч ось ці маленькі почали рости і виросли великими. Тут в мене рання капуста, вона вже починає в'язати качани. Я також показував, чим я підживлював, чим я обробляв від білокрилки, щоб позбавитися її. І також у тому році я показував, як я борюсь зі слимаками. Всі ці відео вже є в мене на каналі. Тут в мене компостник. Він повинен бути обов'язково у кожного городника, хто хоче отримувати великі врожаї. Тому що це своєрідний інкубатор для добрив. Всі обрізані листя, всі органічні залишки, недоїдки, усі я викидаю сюди, вони тут пріють, перегнівають, і наступного року цей компост піде у грядки, він буде дуже поживний, і в грядках, в котрих буде компост, будуть добре рости рослини. На одну частину в мене сітка натягнута, тут я підходжу, коли мені потрібно щось викинути, в мене встановлені колеса, я викидаю сюди те, що мені не потрібно, і закриваю, тому що з цього боку в мене невеличка висота. Ділянка моя під нахилом, тут вже повище. Тут в мене стоїть ось така задвижка, відчиняються. І ось так сюди я накидаю траву з землею, щоб вона лучше перепрівала. Ця частина в мене також знімається, а сітка встановлена, тому що дуже багато птахів, вони, якщо компост не накривати, розтягують усе це по городові, а це нам не потрібно. А також компост приманює великих птахів, вони не тільки компост розтягують, а і ще шкодять нашим рослинам. Також увесь свій город я застелив агротканиною. Як ви можете бачити, бур'янів немає, і це просто супер. Я не витрачаю час на те, щоб боротися з бур'янами. І також я можу в город вийти в будь-який час. Дощ, грязюка, агротканина дуже щільна, бур'янини ростуть, грязюка не проходить і можна вийти у будь-який час. Тут в мене росте ожина. Нещодавно я розповідав, як потрібно її обрізати, що зараз з нею потрібно зробити, щоб отримати великий врожай не тільки у цьому році, а й наступного року. Тут два сорти в мене росте. Шпалера двохплоскосна. Це для того, щоб якомога більше виростити пагонів, прив'язати до дроту і отримати дуже великий врожай. Тут в мене ростуть кабачки, я їх щойно позбирав, а також молоді вже наростають. Після того підживлення, котре я нещодавно показував, кабачки ростуть кожного дня. Із цих 4 кущів я збираю кожного дня приблизно по 6 кабачків. Також далі в мене ростуть гарбузи, продовгі, круглі. Тут в мене будуть рости кавуни, це в мене рядочок, тут росте агрус, це жимолость, далі в мене біла смородина, красна смородина, порічка, а також чорна смородина. Я вже її позбирав і вже потрібно її обробити. Сьогодні буду це робити. А це потрібно для того, щоб побороти шкідників. Як ви можете бачити, ось це скручене листя. Тут були мурахи і вони розмножували тут попелицю. А я оприскав і вже можете бачити, що молодий приріст пішов чистий, без шкідників. Тому обов'язково це буде потрібно зробити. Бачите, шкідників немає, все чисто. Про цю обробку я також зніму відео і розповім, чим я обробляю. Потрібно буде ще її підживити, щоб наростити молодих пагонів на наступний рік і на них отримати дуже великий врожай. Ось ці кущі я ще не обробляв, тому на них якраз і зніму відео. Також в мене тут великий малинник, тут дуже багато сортів. Це в мене ремонтантна малина, про котру я знімав відео весною цього року і показував, як її правильно обрізати, щоб отримувати дуже великий врожай. Він не ранній, але дуже великий. Тут в мене звичайна малина росте, не ремонтантна, котра дає один врожай за сезон, але вона більш рання, ми вже практично її зняли. Тут в мене росте єжемалина, чорна малина. Вона колюча, але дуже смачна. Спочатку росте ось така красна, потім визріває і становиться чорна. А тут в мене сорт, котрий я посадив у цьому році. Не можу пригадати, як він називається, але він дуже великий. Ви подивіться просто на цей розмір малини, яка вона велика. І дуже смачна, вона солодка-присолодка. Потім у коментарях напишу назву цього сорту. А тут в мене росте жовта малина. Ми також її практично, бачите, усю зібрали. Дуже смачна, називається медок. Тут в мене також росте жимолость. Вона, як ви бачите, на крапельному поливі. Деякі кущі повимерзали, але я на наступний рік буду її розмножувати і продемонструю, як це робити. Якраз сюди її висаджу. Дуже смачна, поживна. І це ті кущі, на котрих я отримую саме ранній врожай. Вже в травні ми врожай збираємо. Тут також декілька кущів в мене жимолості. А ось тут це те, що, я думаю, кожен хоче вирощувати у себе на ділянці. Це в мене лохина. Бачите, вона ще не визріла, але в цьому році буде перший врожай. Кущі молоді, висаджував я їх у тому році. Тут в мене два сорти. Це один сорт, це інший сорт, один пропав у тому році. Щось йому не підійшло, а може були шкідники. Але я також буду його розмножувати і пересаджу ось сюди. Ями я підготовував. Наступного року по весні я все продемонструю. Тут в мене шпалера двохплоскосна, на котрій я буду вирощувати столовий виноград, котрий потрібно укривати. Нещодавно я випускав відео, що потрібно з ним зараз зробити. А також йшли проливні дощі. Вдень зараз жарко, а вночі зараз прохолодно. Тому обов'язково потрібно обробити виноград, тому що через декілька днів на них вже буде проявлятися спори грибка мілью, а також може бути іоїдіум. Обов'язково потрібно виноград обробити. Тут в мене невеличка ділянка, на котрій я вирощую кавуни різних сортів. Також тут в мене дині ростуть і тут дині ростуть. Вони ще тільки починають закладувати врожай, як ви можете бачити. Ось така динька виросла після дощів, але до того моменту, коли вона повністю визріє, ще пройде досить багато часу, і ці кущі обов'язково зараз після дощів потрібно також обробити, тому що вони дуже легко уражуються перноспорозом. Також в мене тут прокладена агротканина, і на цьому мій город закінчується, і далі починається мій сад. Як ви можете бачити, він досить великий, знаходиться під пагорбом. Вирощую дуже багато всього: черешні, вишні, груші, яблуні, яблуні колоновидні. У цьому році я розповідав, як за ними потрібно доглядати, а також як їх обрізати. І наступного року продовжу цю серію відео. Також тут в мене росте колоновидний персик, колоновидна слива, колоновидна абрикоса. Це також персики. Нічого не боліє, тому що все обробляю. І зараз також буду все це обробляти. Тому що, знову ж повторюся, були дуже проливні дощі. І болячки зараз швидко почнуть вражати мої дерева. А у цьому році були весняні заморозки, котрі і так вбили увесь врожай. Тому у цьому році мені потрібно зберігти молоді прирости, а також допомогти деревам вирости більш сильними і більш потужними. Тому зараз я всі свої зусилля віддам на те, щоб їх обробляти від шкідників та хвороб, а також підживлювати максимально, тому що врожаю немає і потрібно нарощувати гілки та зелену масу, щоб на наступного року ці дерева змогли легко витримати весняні заморозки. А тут в мене росте газон. Також відео скоро вийде у мене на каналі. Я у цьому році зовсім забув про нього і не косив. І продемонструю, що з цього було, а як ви бачите, що з цього вийшло, він заново починає відростати. Тому газон краще не запускати. Тому, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. У кого залишилися питання, задавайте у коментарях. Я ж вам бажаю великих врожаїв, гарного дня та легкої роботи в огороді. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!